Ми ходили, дили, пів Тернополя пройшли. Ну, не пів Тернополя, але майже всю театральну площу обходили ми минулого тижня, аби перевірити, чи знають тернополяни репертуар, класичний репертуар Тернопільського академічного театру. Цього тижня ми дізнаємося, чи ходять тернополяни на сучасні вистави, такі як «Вуйцю з крилами», «Олена не прийшла додому», «Дитина в дарунок», «Медовий місяць на всі 100» і на сам кінець п'ятою буде не сучасна, а класична вистава «Майська ніч». Тож, йдемо послухаємо, що скажуть тернополяни з цього приводу. Поїхали! З крилами? З крилами, чула щось таке. Крилами. З крилами. Вдома. Полонена. З хоботом. З Канади. Додому? Додому. І додому. На побачення. Додому. Бо підманула. На побачення. А, подарунок, подарунок. Дарунок. Ангел. Подарунок. В роддомі. І тато. Дарунок. Дарунок. Ні, я бачила це, я бачила це. В подарунок, дитина в подарунок. Моя була на цій виставі. На всі 100? На всі гроші. На всі 100. На всі часи. На Мальдівах. Коханкою. Ніч. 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 Роза. Деня. Нічка, нічка, нічка.